Аварія з поліцейськими сталася на Слобожанському проспекті. Є постраждалі? Більше деталей у Євгенії Москалець. ДТП сталося на проспекті Слобожанському біля зупинки Донецька. За попередніми даними, автівка поліції з проблисковими маячками та сиреною рухалася на виклик у напрямку вулиці Калинової. У той час зі дворів виїжджала автівка Міцубісі. Через маршрутку екіпаж поліції не помітив іномарку та відбулося зіткнення. Постраждала водійка іномарки. Її шпиталізували у 6-ту міську лікарню. Водій екіпажу поліції від шпиталізації відмовився. Зараз обставини аварії з'ясовуються. Євгенія Москалець, Антон Житников. Деталі.